Григір Тютюнник, Ласочка. Як сонце тільки начервонило небо на сході, Арсен уже сидів у човні біля своєї верби і пильнував за вудками. В лісі бродив туман, підзолочений сонячним промінням, туркотіли припутні, вистукували дзьобами дятли, а іноді лунко тріщало галузя, і було чути «хро-хро», «хря-хря». Арсен знав, що то вепри з виводками випринят вертаються з нічного пасовиська у свої сховища. А одного разу, коли Арсен, зігрітий сонцем, куняв у човні, то підводячи, то опускаючи голову, за спиною в нього почулося тоненьке скімлення. Арсен прокинувся і огледівся. Високо на кручі, супроти човна, схиливши голову на бік, стояло лисеня. Воно дивилося трохи здивованими і зовсім нехитрими очима. Потім перевело погляд у задок човна і облизнулося. На дні, засланім травою, лежала риба. «Ану!» – сказав Арсен і ляснув себе долоною по коліну. Лисеня трохи позадкувало, проте не втекло. «Бойове!» – сказав Арсен. «То що тобі рибки закортіло?» Лисеня тоненько писнуло. «Ну, навже!» Арсен трохи подумав і додав. «Ласочка!» Рибина летіла вище лисеняти, але воно прутко підскочило і ухопило її передніми лапами. «Молодця!» – похвалив Арсен і заходився міняти наживку. А коли озирнувся, лисеняти вже не було. Однак наступного ранку воно прийшло знову. І знов Арсен кинув йому рибину. Одну, бо лисеня більше не просило. Так вони й потоваришували. Незабаром лисеня вже знало, що його звати Ласочка, і що коли Арсен каже «встань» або «ляж», то треба вставати або лягати. Знало також і те, що риба інколи не клює. Сидить, сидить Арсен, а поплавки на його вудках ані ворухнуться. Тоді ласочка не скімлила і не молотила хвостом по землі, як завжди, побачивши у човні рибу, а лягала в траву і ждала. Арсенові набридало дивитися на нерухомі поплавки, і він часто густо засинав. Сидить і спить, а якось чує крізь сон, ласочка дзявулить. Прокинувся, аж поплавка на одній вудочці немає, поринув. А лисеня на кручі вухами пряде, передніми лапами дрібушить, витанцьовує одне терплячки. Вхопив вудочку, смик, є окунь. «На, ласочко, це ти спіймала», – весело сказав Арсен і кинув окуня на кручу. З того дня він вже не боявся спати, бо як тільки поплавок ворухнеться, то ласочка його й розбудить. Так вони й рибалили вдвох. Потім настала довга-предовга зима. Ліс прибрався в іній та ожеледець. І не співали вже в ньому птахи, тільки вітер ночами завивав у гіллі. Старий Арсен уже не ходив на річку, але часом згадував ласочку. Де то вона тулиться в таку холоднечу? А весною, коли крига скресла і сонце вгріло, одніс Арсен човна на річку, полагодив вудки і знову, як торік, сів ловити рибу бабі та внукам на юшку. Вудить та все озирається, чи нема бува ласочки. Раз, і вдруге, і втретє – немає. А в четверте озирнувся, стоїть на кручі велика пухнаста лисиця – з розумними, але зовсім не хитрими очима, а поруч неї – лисеня. «Ласочко?» – невпевнено покликав Арсен. Лисиця задрібушила передніми лапами,
замолотила хвостом по землі і лягла. Лисеня ж, побачивши у човні рибу, облизнулося і тихенько заскімлило. «Те-те-те!» – весело сказав Арсен. «Це що ж виходить? Я увесь ваш рід годуватиму!» І кинув на кручу рибину. Лисеня спіймало її передніми лапами і стало їсти. А ласочка сиділа нерухомо, пильно стежачи за поплавками. З того часу вони рибалили втрьох. Кінець. Ставте свої лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!